А я сиджу на березі і бачу гладь води, а ти сидиш на дереві, іди, іди сюди. Я весь тоскою з'їдений, поточений увесь, а ти сидиш, о Боже мій, у верховітті десь. Спускайся, поговоримо, продовжимо наш рід, харчі поділим порівну, і буде все як слід. Не хочеш? Ах, закохана ти у вождя давно, то вилізу непроханий до тебе все одно. І поки вождь на мамонта кермує наш нарід, не утечеш від мене ти, не вмре поетів рід.